виконуючи цю вправу, ми з вами ще раз подивимось, яким чином ми можемо додавати та створювати об'єкти пропорційно та непропорційно, та подивимось, який є інструментарій, який пришвидшує працю в Corel. Отже, спочатку ми створюємо основу, використовуючи квадрат. Квадрат можливо зробити двома декількими методами. Ну, по-перше, в мене чомусь бачите, що колір обведення був прозорий. Існує декілька можливостей створення прямокутників. Ми будемо користуватись звичайним. Для того, щоб він був квадратної форми, ми можемо це робити за двома елементами, за розмірами об'єкта. Ну, нехай це буде розмір 180 на 180. Ось таким чином. Але це може бути не завжди зручно. Отже, ми з вами ще один приклад беремо. Це використання створення об'єкта з зажатою клавішою Shift. З зажатою клавішою Control. Зажата клавіша Control дозволяє нам з вами створювати пропорційні об'єкти. Ну, от такі два приклади ми з вами обрали. Також я нагадаю, що окрім цих двох прикладів, ну, ми будемо працювати одразу, дивлячись на зразок. Будемо підбирати товщини, приблизні кольори, дублювати, змінювати колір, встановлювати на задній план, наприклад. Але ми бачимо тут наступне, що ми не робили ніяких заливань. Ніяких заливань, тому бачимо обидва елемента, чого тут немає. Тобто ми повинні обрати верхній об'єкт та зробити білим кольором заливання. Отже, це ми з вами зробили. Далі у нас на меті встановлення за центром кол. Ну, обираємо коло і ми ще раз нагадаємо методи створення цих об'єктів. Ну, наприклад, якщо ви бажаєте із центру це робити під час створення, ми з вами затискаємо клавішу Shift на клавіатурі. Це ми з вами згадали, яким чином створювати об'єкти за центрами. Зажати клавішу Shift, а якщо бажаємо пропорційно це створювати, ще окрім Shift потрібно буде зажати клавішу Control. Отже, Shift Control та обираємо відповідний розмір. Ну, так само будемо і тут працювати. Обираємо центральну точку, Ctrl-Shift, і приблизно утворили ось таке коло. Далі ми підібрали відповідну товщину цих елементів та теж додали правою кнопкою мишки обведення. Нагадаю, що згори в рядкістані у нас існують два індикатори кольорові. Колір заливання та колір обведення. Колір заливання якийсь у нас буде сіренький або світло-сіренький. Ну, тут можливо обирати, якщо ви пам'ятаєте, декілька варіантів цих сірих кольорів та таке інше. Далі у нас з вами на меті буде створення ще одного об'єкта Ctrl-C, Ctrl-V, та ми з вами спробуємо це все масштабувати, зажимаючи клавішу Shift на клавіатурі та обираючи відповідний діаметр цього об'єкту. Я відтворив третє коло. Ви бачите, у нас ще одне коло існує за ним. Я
Його дублюю, трошки зміню колір та Ctrl-Shift додам на задній план і зрушу у потрібний у потрібному напрямі. Ну, приблизно це так само виглядає, як і у прикладі. За потреби, можливо, а вже ж трохи збільшити або зменшити діаметр цього об'єкта. Отже, ми відтворили цей елемент. Далі. Ctrl-C, Ctrl-V з шифтом ми з вами зменшуємо наступну частку і вже обираємо інший тип заливань. Ctrl-C, Ctrl-V з шифтом зменшуємо та обираємо тип обведення більш світлий. Ctrl-C, Ctrl-V, шифтом зменшили, встановили. Ну і взагалі існує у нас в центрі теж ось таке коло розтушоване. Ну, взагалі, ми можемо створити це розтушоване коло за декількими методами. Ми спробуємо Ctrl-C, Ctrl-V та надати, наприклад, білого кольору та прибрати, наприклад, обведення. І для того, щоб відпрацювати пушистість, наприклад, спробуємо попрацювати інструментом прозорості. Інструментом прозорості з відцентрованим заповненням. Це один з варіантів, які ми можемо використовувати для наших потреб. Ну, ми вже у попередній роботі дивилися, як працює інструментарій прозорості. У нас є регулюючі повзанки, є можливість все це зрушувати так чи інакше та обирати зони, на які ми будемо це спрямовувати. Ось, наприклад, щось на кшталт ось такого. А вже ж ми можемо використовувати ще додатковий ефект тіні, як і у попередній нашій праці, яку ми розглядали, застосовуючи цей ефект, додаючи колір білий та змінюючи або ступінь прозорості, або ступені поширення. А, я не обрав тип, за яким це буде все розповсюджуватися. Ну, ви бачите, що можливо обирати безліч варіантів того, як буде відтворюватись цей ефект. Та можливо обирати безліч режимів, за котрими це буде, наприклад, ось так засвічено або щось інше. Ну, мабуть, додавання буде саме те, що тут можливо використовувати. Ну, декілька методів взагалі ви можете використовувати на ваш власний розсуд. Я нагадаю, що ми можемо використовувати утворення тексту за кривою. Це ще один розділ, який ми сьогодні трохи переглянемо. Обираємо, наприклад, ось
таку форму кривої, обираємо інструмент текста. Та коли ми з вами на контур курсором влучаємо, у нас рядом з курсором виникає крива. Це означає, що у нас буде можливість додавати текст за кривою. Під час праці ви можете користуватись наступними налаштуваннями. Розповсюдження відносно нормальної кривої, віддалення від офсет, відступ від кривої та можливість по сміщенню. Ми можемо користуватись сміщенням, якщо будемо обирати, наприклад, інструмент перетягування. І ви бачите, що цим інструментом ми можемо навіть регулювати відступ від кривої, а не тільки положення. Також цим інструментом ми з вами можемо обирати, з якої сторони від кривої буде додаватись текст. У нас існує можливість дзеркалення і існує можливість дзеркалення за горизонталю та за вертикалю. Ну, я думаю, що це досить зрозуміло. І ми переходимо до завдання. Обираємо інструмент, обираємо нижню частку та додаємо текст. Після цього обираємо інструмент та цим інструментом знаходимо місце розташування. Ну, за потреби ми з вами там можемо, ну, ви бачите, що це текст Times New Roman, мабуть, жирний, тому що він має характерні форми на кінцівках наших літер. Далі ми з вами розробимо ось такий елемент Compact Disc Recordable. Спочатку ми створимо текстовий блок, фігурний текст. Я вам нагадаю ще раз, фігурний текст – це коли ми просто натискаємо інструментом додавання текста та відтворюємо. За фігурним текстом ви можете дуже швидко масштабувати, рухати, викривляти елементи тексту. Якщо ви будете створювати блочний текст в рамках блочного тексту, під час праці інструментами обрання ми просто будемо регулювати зону, за якою, за межі котрої не буде наш текст виходити. Ну, те саме ви бачили при вивченні Photoshop, нічого нового для вас тут немає. Тобто ми розробили фігурний текст, трохи надали йому форми. А після цього ми надаємо білий колір заливанню, а чорний колір обведенню. Для того, щоб налаштовувати обведення, нам потрібно відкрити панель властивостей тексту та обрати обведення так, товщиною відповідною, мабуть, ось такою приблизно. Ми це обрали. Далі ви бачите, що згори є надпис «Компакт». Якщо ми просто зробимо цю надпис, нам буде заважати точка від літери «I». Ми її приберемо. Перетворюємо до кривої, обираємо інструмент редагування, обираємо ось ці зайві елементи та видаляємо. На жаль, це більше не текст. І якщо ми зробили помилку, то виправити нам це буде дуже складно. Обираємо місце під
підстановлення цього елементу та додаємо. Додаємо товщини та таке інше. Recordable ми з вами відтворюємо прямокутник. Обираємо інструмент редагування. Відтворюємо ось таке округлення, заливання чорним кольором або близьким до чорного кольору. Та також надамо назву. Встановимо потрібне місце та змінимо колір. Так, не той колір, ось цей колір. Колір заливань, обведення ми відключимо. Отже, ми розробили цей блок. Якщо в майбутньому бажаємо його переміщувати, ми його Ctrl-G згрупуємо. Або правою кнопкою тут оберемо команду групування Ctrl-G. Далі відтворимо нижню частину. Ось тут коло з контролем. Розташовано ось таким чином. Це коло не має обведення, але має заливання. Форма заливання, ну, нехай буде близька до ось такого. Ну, або якогось іншого кольору. Потрібно там щось підбирати. Налаштовуємо ефект прозорості до верхньої частини. Щось на кшталт ось такого. Зробили. Встановлюємо туди надпис. Вісімдесят. Наприклад, за центром, або можемо зрушити трохи вище. Обираємо жирний та білий колір на заливання. Надпис 700 мегабайтів. Колись це були вражаючі обсяги, але час сплив. Отже, розробили цю частку. Далі. Утворюємо багатокутник для лівої частини. Та перевіряємо кількість 6 точок. Прогортаємо його на 45 градусів. Стоп. Чого в мене так вийшло? Ой. Нібито повинен був прогортатись. Ладно, зробимо це власноруч. Ну, за горизонталі, якщо я не помиляюся. Дивно, чому він так працює. Зробили цей елемент. Взагалі він містить дуже багато зайвих точок. А ми, мабуть, його перетворимо до кривих спочатку. Інструментом видалення ці зайві точки приберемо. Подвійним клацанням. Та ще раз спробуємо це зрушити на 90 градусів.
Та трохи форму ми змінимо. Можливо, брати декілька точок одночасно та з таким чином з ним попрацювати. З точки зору масштабу трохи це теж посунемо. Обрали приблизну форму, надали кольору та товщини. І туди нам потрібно додати трикутники. Ну, можливо, теж багатокутник використовувати. Кількість кутів 3. Далі ми ці трикутники робимо якимось там сіренькими, наприклад, прибираючи заливання. А ці трикутники ми повинні розташувати певним чином у цій зоні. Я це буду дублювати, переміщувати у відповідні частки та встановлювати у потрібних місцях. Наприклад, ось це місце. А це місце. Якась там у нас форма. Ага, я зрозумів, форма трохи інакша. Ну ладно. Тут був прямий кут. Ну або майже цей прямий кут. Встановили, розробили відповідну композицію. Чином десь там щось на кшталт ось такого логотипу в центрі там щось. Ага. Ось такий елемент, тільки прогорнутий більш горизонтально. Цей елемент ми теж відтворимо, але ми цей елемент на задньому плані буде біле заливання зроблене. І все це згрупуємо для того, щоб у майбутньому можливо було пересувати його разом. Далі назва ТДК. Ми вже ці літери навчилися розробляти. Збільшили, встановили. Біле заливання, чорне обведення. А, не чорне, а якесь трохи інше. Чи щось ось таке. За потреби трошки можливо це ось так зробити. Далі у нас наступна частка. А, ось тут ще буква R. Я її не побачив. Ну, можливо, обрати з шрифту, можливо, створити власноруч. Біле заливання, кольор обведення, абрис, буква R, встановлено за центром відповідного кольору. І ці два елемента ми можемо, наприклад, теж об'єднати, групуючи та встановлюючи у потрібні місця. Я це теж згрупую разом, щоб за потреби пересувати можливо було все це та масштабувати теж разом. Ну, тут ми трохи закінчили і далі рухаємось. Нижня частка у нас існує приблизно ось така зона із скругленнями.
надаємо товщини та кольору. Ось такого. Я цей об'єкт продублюю. Зроблю заливання та встановлю у потрібному місці. Ось приблизно така форма. Додаємо надпис. Я не пам'ятаю, там великі літери. Ми скористаємось маленькими. Колір білий. Трохи посунемо за потреби. Швидкість запису. Так, не влучив. Відцентруємо це. Робимо колір сірий. І усі ці елементи об'єднаємо до єдиної групи, теж для того, щоб за потреби, можливо, цю групу потім зрушувати. Так, я не влучив. Ось. Так, все гаразд. Ми розробили. Ще один елемент, який тут існує, це ось такий. Забув, як ця штука має назву. Штрих-код. Штрих-код у нас з вами існує можливість у пункті «Об'єкт» додати штрих-коди. Відкривається відповідний додаток, де ви можете обирати стиль цього штрих-кода. Чи штрих-кода. Ну, я перший обраний тут чогось ми. Таке додамо з прикладу цей елемент, натискаємо. Далі обираються висоти, ширини, типи шрифтів. І ось цей елемент ми з вами відтворили. Ну, він трохи відрізняється, але це в нашому випадку не є критичним та дуже важливим. Встановлюємо потрібне місце. Та далі нам з вами потрібно буде зробити ось таке накладення. Беремо прямокутник, утворюємо до середньої точки. До середньої точки усе це прибираємо. Обведення обираємо. Заливання, і обираємо прозорість. Додаємо прозорість до цього елементу, але нам потрібна прозорість, ну, здебільшого більш-менш рівномірна. Отже, ми з вами можемо пошукати однорідність прозорості та обрати ступінь цієї прозорості. Але ми цей елемент встановимо спочатку повністю на задній план, потім будемо витягати, накриваючи усі елементи, ну, окрім тих, що там не потрібно. Тобто ми користувалися ось цим інструментарієм порядкування. Ну, це гарячі клавіші Shift Page туди-сюди, або Ctrl-Page туди-сюди, на рівень туди-сюди. Або ви можете з контекстного меню обирати цю команду та встановлювати
упорядкування, можливо, вже ж використовуючи за менеджером об'єктів, але це дуже невдале рішення, тому що там може бути сотні або тисячі елементів, за котрими це більш складна буде задача. Рухаємось далі, нам потрібно надати декілька надписів. Ну, по-перше, у нас є якась надпис у колі 30, обираємо з контролем невеличке коло, додаємо тип лінії ось такий, встановлюємо це десь ось тут, мабуть. Та додаємо туди текст 30. Колір сіренький потрібно обрати. Ну, щось на кшталт ось такого. Ну, за потреби можна трохи збільшити розмір цих літер, цих цифр та зробити їх ось таким. Далі. У нас ще є одна надпис. Один надпис існує. Ось такий прямокутник у нас. В нього немає обведення, але є заливання. Трохи це ось так зробимо. Ну, а вже ж ми будемо користуватись ступенню прозорості. Приблизно ось такої. Ну, я думаю, що більш-менш воно схоже. Ну, а далі нам необхідно буде додати декілька надписів. Обираючи великі літери. Ну, бачимо, що Arial, як завжди, нам не підходить. Це, скоріш за все, як завжди, наш Times New Roman, класичний варіант. І ми тут обираємо шрифти та те, як це буде впорядковуватись протягом цього елементу. Ну, я тут, як ви бачите, не зберіг пропорції. Ну, тобто усі ці елементи можливо зараз спробувати відредагувати, обираючи їх. Я, на жаль, їх не згрупував. Тому у нас ця задача не є дуже простою. Ну, спробуємо наступним чином це зробити. Так, чомусь не спрацювало гаряча клавіша. О, ні, теж не підходить. Ну, останемо так, як воно є. CD Recordable. Це ще один надпис Times New Roman. Фігурний шрифт, фігурний текст.
відтворюємо дублікат білого кольору. Встановлюємо його на задній план. Ось таким чином. Ну, далі це можливо виділити та згрупувати для того, щоб потім простіше було з цим працювати. Все ж таки спробуємо з цією композицією впоратись трохи. Що ми можемо робити взагалі? Так, тут зайві елементи поприбираємо. Відносно цих елементів можливо спробувати трішки це збільшити. Так, чомусь у мене цей елемент я забув згрупувати, тому отримали не дуже гарний приклад. Так, встановимо це у потрібне місце. Так, дивимось, що у нас виходить. Ну, вже більш схоже на правду. А, я забув TDK, надпис. Ось тут ще один є. І надпис DView. А тут просто потрібно підібрати відповідний шрифт. А, красний колір. Взагалі цей шрифт можливо дуже довго шукати, тому я не буду цим займатися, а беру перший фігурний, який тут побачу. Саме такий шрифт теж можливо підібрати, якщо подивитись до бібліотекарі, у тому, що Corel встановлюється своєю власною бібліотекою фігурних шрифтів, і ми можемо їх використовувати за потреби. Ну, наприклад, щось на кшталт ось такого. Отже, ми з вами трохи попрацювали, а вже ж завдання було спробувати один до одного відтворити цей елемент. А в мене трохи це не вийшло, ви бачите. Але інструментарій, яким ми можемо користуватись, та методи створення документів ми протягом цієї лабораторної розглянули.